Що робити, якщо додаток діє, не підтягує сертифікат про вакцинацію? Відповідь знають у центрі підтримки застосунку у Краматорську. Там волонтери допоможуть отримати документ, виправити помилки та згенерувати сертифікат про вакцинацію. Як це працює, розкаже наша знімальна група. У жительки Краматорська Наталі ковід-сертифікат не підтягується у мобільний додаток «Дія». При введенні особистих даних до документу була допущена помилка. Для виправлення неточностей жінка звернулася у центр підтримки застосунку «Дія», який нещодавно запрацював у Краматорську. В течение 15 хвилин я все пройшла, все зробила. Ну, чуть неправильно мені фамілію написали, ошибочка була. Помилка особистих даних – найпоширеніша проблема. Зазвичай, якщо особисті дані були введені неправильно, тоді не підтягує сертифікат про вакцинацію від COVID-19. Жителі звертаються безпосередньо до центру, де їм допомагають. Консультація відбувається за 10 хвилин. Фахівці одразу виправляють дані та ставлять печатку. Для того громадяни повинні звернутися до центру та мати з собою паспорт та ідентифікаційний код. Исправляю я ошибки только те, которые некорректно подтягивает данные компьютер. То есть автоматически система переводит данные пациента на английский язык. И не всегда это корректно. Тут мы ставим печать доктора, а в поликлинике уже он самостоятельно. Працює консультативний центр в одному з пунктів вакцинації Краматорська. Також волонтери розповідають бажаючим про додаток та як їм можна користуватися. Найбільше питань виникає під час установки застосунку, розповідають волонтери з Донецького національного медичного університету. Могут быть вопросы касательно самой идеи, допустим, нет того-то или иного документа, как его привязать. Действительно, 50-60, в зависимости от того, сколько пришло людей на саму вакцинацию. Практически каждый третий подходит. Это в основном люди пожилого возраста, у которых возникают проблемы с установкой. Усього у області відкрили 15 таких дієцентрів. Працюють вони за підтримки обласного управління інформатизації та цифровізації. Нині волонтери проходять навчання, аби надавати консультацію щодо видання через Дію президентської тисячі. Сьогодні проходять навчання по видачі 1000 гривень. Тобто все вже з завтрашнього дня можна буде звертатися в наші центри і волонтери будуть допомагати отримувати їх і оформляти всі документи. Зараз же представники Мінцифри навчають спеціалістів ЦНАПів та бібліотек, аби невдовзі вони також змогли допомагати громадянам із застосунком. В Україні, так би мовити, використання ковід-сертифікатів стає щоденною нагальною потребою. Є величезна кількість людей, які вакцинуються, вперше їм доводиться користуватися Дією, вперше доводиться розбиратися з цифровими документами. Мінцифра в цьому плані, Дія – це наш продукт, і ми з одного боку відповідаємо за те, щоб людям було зручно і зрозуміло, але оскільки там в Мінцифрі немає регіональних там департаментів, так, які б за це відповідали, є департаменти по цифровізації на рівні областей, і ми так об'єднуємо чи всі зусилля, змогли запустити такі точки. В Україні додатком користуються 12 мільйонів людей. Нині працює 900 офлайн-центрів команди підтримки «Дія». Втім, мережу будуть розширювати і в подальшому.